При обстеженні водоводу Білоцерковий був виявлений порив. Ми приступили до його ліквідації. Техніка, яку ми використовували, не була придатна для робіт такого масштабу. Дуже глибоко була проложена труба зверху при реконструкції автодороги Одеса-Київ. Було додатково насипаний шар землі, тому приходилось робити на глибині більше 4 метрів. 10 числа ми знайшли більш потужну техніку і приступили до ліквідації цієї аварії. Сложність полягала в тому, що все це робилося біля откоса дороги, угроза суву і дуже велика глибина. Роботи планувалося виконувати 2-3 дня. Незважаючи на цілий день дощ, який йшов в цьому місці, ми ці роботи виконали за один день. Я дуже вдячний спеціалістам підприємства, які віднеслися до виконання цієї роботи з повною відповідальністю. Як завжди, підприємство спрацювало вовремя і якісно.